Всім привіт! Сьогодні хочу з вами поділитися важливою інформацією про перетин кордону. Моя дружина і донька сьогодні з самого раненька їхали до Польщі через пропускний пункт Краківець. І вони перетнули кордон. Які документи мали, що на кордоні запитували, сьогодні в цьому відео я розповім. Якщо цікаво, ставте лайки, підписуйтесь на канал, робіть репости. І в описі під цим відео я рекомендую мою телеграм-групу «Актуально про Польщу». Там можна багато цікавого дізнатися про перетин кордону і Польщу взагалом. Які ж документи мали моя дружина і донька, і що запитували, скільки грошей мали, чи мали страховку? По-перше, мали біометричні паспорти. Вони не мають ДІЕПЛ, вони не мають статуса УКР, вони виїжджали по звичайних біометричних паспортах. Страховку вони не робили. Гроші мали 500 злотих і десь 200 доларів. Доручення від батька, що мама може вивозити дитину, теж не робили. Дружина мала тільки свідоцтво про народження. І все. Тобто, два біометричних паспорти – це дружини і доньки, і свідоцтво про народження. Все, що вони мали, ну і плюс гроші. На кордоні в них не запитували ні страховки, ні грошей, ні доручення від батька. Доручення від батька запитували в людей, які перевозили дітей до Польщі без батьків. В автобусі була викладачка, вчителька, яка везла двох дітей до Польщі. В неї доручення від батьків запитували і перевіряли. В інших випадках, якщо це був батько чи це була мати з дітьми, то не запитували доручень від батьків. В моєї дружини і взагалі в автобусі в цілому не перевіряли гроші в людей, які сьогодні перетнали кордон. Страховочки теж не перевіряли ні в кого в автобусі, в якому їхала дружина. Це не означає, що їх робити не потрібно. Я в своїх відео і в своїх рекомендаціях завжди говорю, є можливість себе перестрахувати грошима, страховочкою чи дорученням від батьків. Краще їх мати, бо ну, невідомо, на яку ви зміну попадете, на якого прикордонника, як це все буде відбуватися. Але от в даній ситуації я говорю по фактах, які я знаю з першого джерела. Мені дружина віддзвонила, що вона перетнула кордон, і от розказала історію, як це все відбулося. Я вам переказую для того, щоб ви також розуміли і знали, що не завжди все однакове, не завжди все перевіряють і не завжди є так, як написано в законі, деколи є так, як хочуть прикордонники на кордоні. Також вона розповідала, що в їхньому автобусі, яким вони їхали, не перевіряли речі, які вони мали. Тобто вони там мали рюкзачок, мали якусь там сумку, ніхто нічого не перевіряв. А в попередньому автобусі, так як вона мені сказала, що бачила, що там сумки перевіряли, багажі перевіряли, говорили, що все витягували, ну і, звичайно, прикордонники там всюди і все заглядали в різні дзюри. Тому тут теж, як коли попадете, і бажано розуміти, що ви везете, чи можна, чи не можна таке везти. Є список дозволених продуктів, речей, є список заборонених речей, які можна перевозити. Тому вам також треба з цим ознайомитись і, звичайно, знати, що можна, що не можна. Отже, друзі, коротко підсумую. Сьогодні дружина з дитиною перетнули кордон по двох біометричних паспортах і свідоцтвом про народження. Все. Більше нічого не перевіряли. Але знаю, що багато хто мені пише, повідомляє про те, що на різних пропускних пунктах в прикордонників різні запитання і вимоги. І можуть запитати і про страховочку, і про гроші, і про доручення від батька чи від матері, що можна дитину вивозити за кордон. Тому теж це врахуйте, і коли є така можливість, це зробіть. Ось такою інформацією, такою історією хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, вона для вас буде корисною і цікавою. Ставимо лайки, підписуємося на канал, коментуємо і робимо репости. З вами, як завжди, Саша Матвєєв. Слава Україні! Дякуємо Польщі!